Ми знімали новини, але коли ми зрозуміли, що в Маріуполі не залишилось, вже почалася облога, і ми зрозуміли, що в Маріуполі не залишилось міжнародних журналістів, ніхто крім нас не відправляв матеріали про те, що відбувається в самому місті, я зрозумів, що потрібно знімати кожну хвилину. Це ще не була ідея фільму, але вже було зрозуміло, що кожна хвилина буде вкрай важливою, тому що стільки всього відбувалося, і все це потрібно було зберегти. І все це потрібно було, якщо не відправити, то хоча б вивезти з Маріуполя. Як все відбувалося з вашої точки зору? Тому що в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що було відзнято величезна кількість матеріалу, було багато годин, потім були проблеми з тим, аби підзаряджати ці всі прилади. Це дуже складно технічно. Ті, хто робить контент, розуміє, що це складно зробити просто в мирному житті. Коли ти знаходишся в таких умовах, це ще складніше. Як все відбувалося? Чи не було страшно знімати? Чи ви про це не думали, Василисо? Ну, ми дійсно не думали, що це буде саме так, що це буде так жахливо, так страшно, і ми точно до цього не були готові. Але ми просто робили свою роботу щодня, і навіть коли не було сил, але ми просто прокидалися, йшли і робили свою роботу. І це якось допомагало нам щодня продовжувати це робити. Але дійсно умови були складні, коли вже пропало світло, пропав зв'язок, і ми намагалися, да, продовжувати шукати місця, де можна зарядити техніку, де можна там переночувати, що можна поїсти. Але це все було для нас, ну, тобто ми самі зробили цей вибір, да, і ми просто працювали. Але, на жаль, в Маріуполі були тисячі людей, які опинилися в цих умовах, і вони нічого не могли зробити. І єдине, що ми могли зробити, це бути поруч з цими людьми, дати їм голос та розказати світу про те, що відбувалося в Маріуполі. Той час, коли окупанти вже були на території Маріуполя, і були моменти, що вони затримували, розстрілювали, катували тих людей, які фільмували або передавали якусь інформацію, або збирали дані, або допомагали і так далі. У вас було спілкування з кимось із росіян? Не були ви, ну так, підмічені, скажімо так? Ні, нас вже об'явили міжнародними терористами, інформаційними терористами. Після того, як ми опублікували відео та фотографії з бомбардування пологового будинку, російська пропаганда почала саме нас атакувати. І ми вже розуміли, що попастись в руки російської армії – це загроза життю. І нам пощастило, що коли відкрився зелений коридор, коли почався хаотичний виїзд людей з Маріуполя, це було 14-15 числа, коли ще на блокпостах не було таких жорстких перевірок, які були потім, коли вже чоловіків роздягали, коли перевіряли повністю весь контент телефонів, повністю машини перевіряли. От в перші два дні цього не було. І нам пощастило, що ми саме в ці дні і змогли виїхати. Нас врятував поліцейський, його звуть Володимир Нікулін, він зі своєю сім'єю нас вивіз і врятував життя. Тобто, якби це було пізніше, то очевидно, що, можливо, цих матеріалів би не зберіглося, скоріше за все. Є приклад, литовський документаліст Мантас Квідаравічус, який теж був в Маріуполі, він не знімав новини, він знімав документальний фільм про Маріуполь. Він теж намагався виїхати трохи пізніше, тією ж самою дорогою його спіймали на блокпості росіяни і розстріляли. Тому це такий інсайт про те, що могло б бути з нами.